3 січня розпочалася реєстрація осіб, які виявили бажання взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Абітурієнти матимуть можливість подати реєстраційні документи до 5 березня. Психологи ж стверджують, що попри об'єктивність самого оцінювання, процес здачі зовнішнього незалежного оцінювання викликає у дітей стресовий стан. Як з ним боротися, знають наші журналісти. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочалась на початку січня, та до здачі тестів майбутні студенти почали готуватись набагато раніше. Через здачу ЗНО у дітей виникає стресовий стан, вважають психологи, тому морально до нього потрібно готуватись завчасно. Звичайно, що будь-який іспит, чи він знаходиться в школі, чи це іспит, як в даному випадку зовнішнє незалежне оцінювання, викликає стрес, але кожний по-різному на це прореагує. І дуже важлива сама ця профілактика, психологічна підтримка, як зі сторони батьків, родини, так зі сторони, поки дитина навчається в школі, школи, практичні психологи повинні дитину вже підготувати саме до здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Це дуже важливо. Самі ж 11-класники бояться не так здавати ЗНО, скільки провалити його. Я боюся, але я вважаю, що ми живемо для того, щоб переселювати свої страхи. Боюсь провалити їх. Почав готуватися я з початку 10 класу, відвідую додаткові, на які, по яких буду здавати незалежне оцінювання, і кожен день я їх відвідую. Незалежне оцінювання буду здавати з української мови, з англійської, з історії і математики. Звичайно, боюся, є певна впевненість в своїх силах, але завжди присутнє переживання за те, як я напишу, тому що я знаю, що це буде залежати від цього моє подальше життя. Вчителі ж вважають, що ЗНО цілком виправдовує себе як метод перевірки знань. ЗНО як форма проведення вступних іспитів себе виправдовує, тому що саме ЗНО дає можливість нашим дітям повністю розкрити свій талант, показати свої знання, і вони мають можливість здобути ту професію, до якої вони мають вроджений талант і яку хотіли б вони здобути в майбутньому. Головне при виникненні стресових ситуацій – зберігати спокій. Не губитися, не нервуватися, почувати себе комфортно, вільно. Доволі часто я раджу своїм учням, якщо такий моментально така відбувається, якийсь страх або тривога, подихати глибоко, порахувати, бодай би, до 10, себе заспокоїти, опанувати своїм емоційним станом. Попри страх перед здачею зовнішнього незалежного оцінювання, 11-класники старанно до нього готуються. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал Рай.